Ілля – військовослужбовець. Чоловік захищає батьківщину на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Він мужній захисник України та хоробрий воїн. Проте у його житті є людина, біля якої він хвилюється та ніяковіє. Мов хлопчик. Це кохана Алла. Від початку війни ми займалися, я був у теробороні, в терошниках я служив, і в Бучі був, і був у Ірпіні, і в Бородянка. Ми були в теробороні, ми захищались, ну як сказати, захищались. Тоді автомата я ще не тримав у руках. Я служив у качестві 711-го полку у роті охорони. Я доброволець, я пішов сам на війну добровольцем. І сам хотів напередок попасти. Познайомилися молоді люди у Вінниці. Захисник згадує першу зустріч. Каже, що тремтіли руки. У нас відносини зародились як? Я познайомився у місті Вінниця. Їхав, зустрівся на ринку з дівчиною. Звати її було Віка. Її сестра рідна. Я свій номер написав на бумажці, кажу, перезвониш, якщо хочеш. Все, вона мені перезвонила сама, я навіть не питався ні дзвонити, нічого. Вона до мене дзвонить, каже, Ілля, ти де? Кажу, їду на Бахмут, їду до Константинів. Вона мене зустрічає. У нас була перша зустріч, така, знаєте, неочікувана. У мене, зазвичай руки не труситься, тоді вона мені взяла каву, у мене руки отак пішли. Кава почала розливатися. Про свою дівчину Ілля розповідає з захопленням та каже, що це саме те почуття, яке він не відчував ніколи і ні до кого. Хоча й зізнається, було багато перипетій на шляху до щастя. Для мене, вона для мене як діамант, смарагд, сонце, небо і земля, квіточка. Що я можу сказати? Я її дуже сильно кохаю. Виходи за мене, Алочко, заміж. Військовослужбовець зрозумів, що більше ні дня не хоче прожити без Алли. Захищає Україну та прагне побудувати світле майбутнє з коханою вже у вільній державі. Алочка, будь ласочка, прости мені, якщо я щось тобі погано сказав, прости мене. Я тебе дуже сильно кохаю, дуже сильно. Безмежно щасливий, що я з тобою зустрівся. І виходи за мене заміж, я тебе дуже сильно кохаю. І не знаю, побачиш ти мене, не побачиш ти мене. Я тебе люблю. Страшно сильно. Без тебе жити не можу. Ілля готовий весь світ покласти до ніг своєї Алли та прагне пов'язати з нею життя. Чоловік сподівається, що зможе почути омріяне так, адже кохає її сьогодні та назавжди.